майже не чув. Пройшло 100 днів роботи парламенту Верховної Ради 7-го скликання, і в рамках роботи в окрузі хотів би повідомити громадськість Буковини стосовно своєї особистої роботи як депутата фракції «Батьківщина» у Верховній Раді. Нам наші опоненти дорікають тим, що ми з 100 днів працювали неповних 7 днів, що ми дуже мало зробили, що не плідно працює ця Рада. У мене трохи інше бачення, це вже бачення людини, яка знаходиться у процесі цьому самому. Можу сказати, що стосовно себе, також хотів би пару сухих цифр для того, щоб звітувати щодо своєї діяльності. Станом на 25 березня цього року мною співавторці з іншими депутатами було розроблено 8 законопроєктів. Вони всі зареєстровані. Перше, це і саме головний, як для мене, це і наша обіцянка була на виборах, це проєкт постанови про призначення позачергових виборів Чернівецького міського голови. Ви знаєте, що 20 березня Комітетом Верховної Ради з державного будівництва та місцевого самоврядування одноголосно було схвалено подати на розгляд Верховної Ради в першому читанні. Я думаю, що за основу і в цілому буде прийнято. Це проєкт постанови щодо призначення позачергових виборів мера міста Чернівецького міського голови з призначенням їх на 16 червня. Прикро, що ми не встигли. Це така вже бюрократична система Верховної Ради, не встигли зробити це одночасно з вже призначеними виборами Новодністровського міського голови. Ви знаєте, що Верховна Рада з третього разу все ж таки проголосувала за призначення виборів Новодністровського міського голови на 2 червня цього року. Але впевнений, що більшість таки підтримує, і більшість депутатів підтримує цю постанову, і нарешті чернівці отримують шанс обрати законного, легітимного Чернівецького міського голову. Друге, це проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів, це щодо порядку формування та перегляду розміру прожиткового мінімуму. Я про це вже розказував вам, що для того, щоб все ж таки більшість українців отримали гідну заробітну плату, гідну пенсію, треба зменшувати період, відносно якого, протягом якого перераховується прожитковий мінімум. Зараз це робиться раз на 5 років, але можемо сказати, що це робилося більше 10 років назад останнім разом, але ми передбачаємо, що це треба робити кожні 3 роки або при збільшенні інфляції на 0,1% автоматично. Третє, це проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів, це припинення функціонування Державного земельного банку. Для мене це дуже важливе питання, тому що я був головою профільної комісії, це з питань розвитку агропромислового комплексу Чернівецької обласної ради, і коли Верховна Рада 6-го скликання прийняла цей ганебний закон щодо створення земельного банку, опозиція одразу заявила, що ми будемо вимагати його скасування, тому що це є неподобство, це є перерозподіл залишку земель в Україні на користь впливових осіб в нашій державі. Впевнений, що за цьому все ж таки стоїть, знову ж таки, сім'я, яка хоче отримати залишки земель для того, щоб потім їх перепродати. Це останній актив, який залишився в Україні. Четверте, це про внесення змін до закону України про лікарські засоби. Тобто цим законом встановлюється мінімум тих лікарських засобів, які повинні бути в аптеках, встановлюються мінімальні ціни і встановлюється процедура моніторингу відповідних державних органів виконавчої влади, які повинні за цим слідкувати. П'яте – це закон про права пацієнтів. Шосте – це проєкт закону про ринок житлово-комунальних послуг. Сьоме – проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу щодо стимулювання розвитку сімейного підприємництва. І восьме – це закон про концепцію підвищення енергоефективності у сфері ЖКХ. Це дуже важливі закони, і коли нам більшість, провладна більшість дорікає, що депутати від опозиції займаються лише блокуванням парламенту і нічого не роблять, то, певно, це є відповідь на такі закидання. Цікаво, що зробили вони.